озера у Горіховому гаю від ранку йдуть занурюватись. Цьогоріч без ополонки та снігу і під час зливи. Хтось за компанією із друзями вперше або сім'єю. Класно, перший раз в житті на водохрещі купаюсь, дуже круті відчуття. Я вирішив попробувати в житті, все треба попробувати. Насправді таке свято велике, водохреща, я перший раз вирішив зануритися, мені дуже сподобалось. Нормально, водичка тепленька, так, нормально. Було холодніше, я думав, що буде жорстче, але нормально. Юлія із Дніпра разом із подругами у цей день пірнає третій рік поспіль. Мені не холодно зараз, вообще класно. А львів'янин Ігор Фігурняк пірнає так за будь-якої погоди щодня впродовж 25 років. Це єднання з природою, очищення, перепрограмування, якщо комп'ютерщики кажуть, що в них є такий термін перепрограмування, перезавантаження. Оце от джерело перезавантаження для всього організму і духа. Поблизу озера облаштували кабінки для переодягання, чергують рятувальники. Рік не рік неподібний, все лежить під полем. Були такі роки, коли ми робили по дві ополонки, і були хороші морози. Позного року взагалі було мінус 17, бо мороз це було, напевно, найкраще така. Цього року погоду маємо, говориться. Ну, та сильно треба взяти, тому що люди так будуть лізти, сильно будуть йти в воду, так що краще взяти, контролювати ті речі. О півдні воду в озері освячують. Якщо ми дивимося нас в самому Йордані, де річка Йордан, там люди, ну там, звичайно, клімат інакший, який дозволяє, там завжди тепло, можна занурюватися, і там люди занурюються і плавають. Ну, в нас хто як собі бажає, знаєте, хто приходить, хто занурюється там раз у році, хто постійно займається таким моржуванням. Але це є такий більш традиційний момент. Він не має якоїсь такої певної духовної сили чи якогось там певного догмату в церкві взагалі, чи східній, чи західній. Так що то на свій розсуд. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.